собачек поробійку. Сів їх уплітати. Так напхався, натоптався. Що, це вже ледве дишим. Збудіть мене! Посить матір. Поклади. Завтра, пораніше. На роботу влаштувався. Аж зраділа мати. Ще ж вареники лишились. Ех, треба доїдати. Молодець! Дальше пішли, Ліза, давай. Молодець, Майя. Давай, я пойду. Алекс, ми не вразили, їй зараховано, продовжуємо. Давай, Ліза, Маша. Хочется спеть? Пой. Пойдешь прийти. Давай. Громко только, смотри, на всякий пой. Давай. Три, четыре. Нет. Вот тихо. Тихо, дети.